Більше про сучасне озброєння для українських оборонців, програми їх підготовки і загалом про розвиток нашого війська розпитаємо генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка, першого заступника міністра оборони України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, пане Іване. Насамперед, принагідно хочемо... Слава нашим захисникам! Так, я вітаю незламний український народ з Днем захисників і захисниць України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Я дякую українським воїнам за вашу стійкість та мужність. Дякую кожному і кожній, хто боронить нашу землю. Хочу зазначити, що захист вітчизни – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Один із головних висновків нашої історії боротьби за незалежність – держава і народ тільки тоді мають майбутнє, коли спроможні себе захищати. Дякую вам. Пане Іване, ми долучаємось до ваших слів і принагідно хочемо вас так само привітати з цим святом. Пане Іване, нещодавно в інтерв'ю моїм колегам ви зазначили, що українська оборонка зробила вагомий крок до розвитку власного озброєння. Тож, про яку зброю йдеться в першу чергу? Да, якщо взяти оцінку стану нашого оборонно-промислового комплексу спочатку збройної агресії з лютого 22-го року, і на сьогоднішній час це дуже вагомий і величезний крок, який вимірається в рази збільшення спроможності нашої оборонної індустрії по випуску товарів оборонного призначення. Але ще не весь ця номенклатура озброєння, яка потрібна сьогоднішньому нашому війську у збройній боротьбі, спроможні випускати наша оборонна індустрія. Проблемним питанням на сьогоднішній день, хоча він знаходиться на головному напрямку зосередження зусиль, це засоби протиповітряної оборони, це наші літаки. Але разом з тим зробили великий крок в власному виробництві артилерійських систем бронетанкового озброєння, також широкі номенклатури ракет, боєприпасів. І саме головне, великий крок зробили сумісно з залученням Міністерства оборони, Міністерства стратегічної галузної промисловості, всіх наукових установ України, Міністерства стратегічної промисловості щодо виробництва безпілотних систем, як повітряних, наземних та надводних. Крім того, виробництво безпілотних систем дальньої дії. Також велика увага приділяється розвитку засобів ураження дальньої дії. Якщо взяти, порівняти спроможності у виробництві оборонної індустрії України і Російської Федерації, нам важко на сьогоднішній день з ними порівнювати наші спроможності їхні. На сьогоднішній день співвідношення використання артилерійських боєприпасів на полі бою хоч і скоротилося порівняно з зимкою 2024 року, коли співвідношення було 1 до 8, на сьогоднішній день воно складає 1 до 3, але все одно перевага на боці Російської Федерації. Але нашими відомствами проводиться урядом країни, керівництвом країни вагома робота в напрямку створення спільних підприємств для того, щоб ми мали за допомогою наших партнерів спроможність виробляти всю номенклатуру озброєння військової техніки, яка нам необхідна. Дякую вам за питання. Ви згадували кадровий потенціал росіян. От давайте про нього і поговоримо, адже в РФ він величезний. З вашої точки зору, що візьме гору у цій війні? Кількість чи якість? Дякую вам за питання, але хотів би зауважити, що правильніше було б спитати людський потенціал, а не кадровий. Тому що військовий стає кадровим тільки в тому випадку, коли він здобуває гарний рівень практичних навиків, неважно, чи це стрілець, чи це командир відповідного рівня. Але разом з тим зрозуміло, що Російська Федерація
має людський потенціал і людський ресурс набагато більший і мобілізаційний ресурс в тому числі, ніж Україна. Не дивлячись на це, ми все одно продовжуємо вирішення питань для знівелювання цієї переваги з боку Російської Федерації шляхом впровадження різних інноваційних рішень і військових технологій для забезпечення переваги на полі бою. На сьогодні налагоджений вже процес виявлення проблеми на полі бою, швидкого прийняття правильного рішення для вирішення даної проблеми і впровадження його в технології або в зразки озброєння, які надходять на поле бою. Хоча він ще не досконалий, але у нас ми здійснюємо потужні кроки в даному напрямку для вирішення цієї проблеми. І саме головне, що ми чітко розуміємо, що перевагу на полі бою здобуде та сторона і виграє цю війну, то швидше буде вирішувати проблемні питання і буде впроваджувати інноваційні і технологічні рішення. Пане Іване, а щодо західної зброї? Скільки часу необхідно українським воїнам на її опанування? І от мова, зокрема, про важкі системи, такі як Patriot чи F-16. От які навички необхідні українським воїнам передовсім? Якщо провівши аналіз 2,5, більше як 2,5 років війни, активної фази війни проти Російської Федерації і проведення підготовки наших військовослужбовців на різних зразках озброєння, які надавалися країнами-партнерами. Кожний зразок озброєння має свою відповідну програму перепідготовки і переднавчання наших військовослужбовців. Але разом з тим, наші військовослужбовці це в основному були люди, які вже мали відповідний рівень підготовки на типових зразках радянського виробництва. Тобто, якщо програма підготовки, наприклад, для артилерійських систем складає в країнах партнерів біля півроку, нашим військовослужбовцям вдавалось пройти підготовку і показувати високі результати по завершенню навчання на протязі 2 місяців. Такий ж термін підготовки чи перепідготовки наші військовослужбовці показують і при підготовці на системи протиповітряної оборони Петрів. Що стосується підготовки на літаках F-16 чи інших літаках країн-партнерів НАТО, ми розуміємо, що тут більш комплексний підхід необхідний, тому що просто навчитися керувати літаком в повітрі, це не значить здобути той рівень, який необхідний на сьогоднішній день в бою для того, щоб здобути хоча б тимчасову перевагу на деяких ділянках, не говорячи про повну перевагу в повітрі над Російською Федерацією, яка на сьогоднішній час нам дуже дошкуляє, особливо прикордонним областям і військовослужбовцям на передньому краї, застосовуючи величезну кількість керованих авіаційних бомб. Крім того, велике значення має підготовка технічного персоналу для обслуговування та підтримки в бойовому стані даних літаків. Також інфраструктура і планування застосування в повному комплексі даних літаків у взаємодії з радіотехнічними військами, з військами протиповітряної оборони, повітряних сил, Збройних сил України. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо вам за те, що ви робите для України, за те, що і захищаєте. І ще раз вітаємо вас зі святом. Гарного вам дня. Дякую вам. Нагадаю, це був Іван Гаврилюк, перший заступник міністра оборони, генерал-лейтенант.